Також я просив би Міністерство енергетики і вугільної промисловості, щоб ми до кінця поточного тижня, на кінець-то, виконали доручення прем'єр-міністра щодо затвердження програми реформування вугільної галузі. Значить, 400 мільйонів гривень, які виділяються законом України про державний бюджет на погашення заборгованості по заробітній платі вугільщикам, повинні бути виділені і відправлені в регіони. Це завдання Міністерства фінансів, гроші на єдиному казначейському рахунку є. Будь ласка, погасіть заробітну платню, заборгованість по заробітній платні. Але це не вирішує системної проблеми. Це тільки гасить пожежу. І без системного підходу, пане міністре, до реформування вугільної галузі в цілому, ми не напасемося грошей на те, щоб погашати заборгованість на підприємствах, які або неефективно працюють, або в яких відмовляються купувати вугілля. А то виходить так, що ми по імпорту вугілля закуповуємо, а українські шахти не отримують замовлень, їм нема куди продавати українське вугілля. Саме тому я вас прошу про те, щоб ви подали на розгляд уряду програму реформування вугільної галузі, і цю програму так само треба роз'яснити. Пояснити, чому саме такі заходи вживаються урядом, які шахти будуть працювати, що ми робимо з модернізацією котлів, тому що нам треба переходити з тих марок вугілля, які залишилися зараз на території Донецької і Луганської областей під тимчасовим контролем російських терористів, на ті марки вугілля, які видобуваються на територіях, що повністю контролюються Україною. Це в першу чергу марка Г. Нагадаю, що 50 мільйонів доларів поляки нам дають на те, щоб ми модернізували свої котли. І використовували не тільки марку А і Т, але і марку Г. Тому просив би вас, наполегливо просив би, щоб до кінця поточного тижня ми напрацювали і ви зустрілися з профспілками, з вугільщиками, чітко пояснили, що ми і як будемо робити в вугільній галузі.